Лікарі Дніпра працюють з електронними рецептами вже тиждень, поки в тестовому режимі. Медики кажуть, такий формат дуже зручний. Пацієнт приходить на прийом до сімейного лікаря. Той заповнює електронну амбулаторну картку і робить призначення. Ні бумажної волокіти. Мы не занимаем время пациента выпиской рецепта, разбором почерка врача. В аптеке быстрее может фармацевт отпустить препарат. То есть оставшееся время можно уделить пациенту. Подделать или передать рецепт другому человеку невозможно, потому что это будет лично в личном телефоне пациента. Про зручність електронних рецептів кажуть самі пацієнти. Пані Олена користується такою системою не вперше. Розповідає, тепер їй не треба розбирати почерк лікаря. А ще новація заощаджує час. Мені удобно, тому що я отримала це все по інтернету. Посмотрела, не надо читать там бумажку эту носить, читать, разбирать, какое там лекарство, что там написано. В аптеку пришла, посмотрела. Далее выдали лекарство и все. Отримати електронний рецепт можна тільки у свого сімейного лікаря, з яким ви заключили декларацію, говорять у медзакладах. Він заповнює форму в спеціальній програмі. Після цього на телефон пацієнта приходить смс з кодом підтвердження. Легше стало і фармацевтам. Я можу використовувати електронні рецепти, використовую штрих-коди. Зразу ж препарат виводиться на екран, я можу розпечатувати чеки і віддавати препарати пацієнту. Це достатньо швидко. За електронним рецептом пацієнт може придбати ліки протягом місяця в будь-якій аптеці міста чи навіть країни. Виключенням є програма «Доступні ліки». Їх видають лише в певних аптеках. Унікальність состоїть в тому, що наш міст, єдиний в Україні, перейшов на електронну медицинську документацію з оформленням медицинської амбулаторної карти і виписки електронних рецептів. Вот, поэтому за последнюю неделю, это с 24 числа, выписано порядка 5000 рецептов по городу Дніпру. Однак пацієнтам, які не мають телефону чи інтернету, не варто хвилюватися, кажуть у медзакладах. Лікарі продовжать виписувати паперові рецепти. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».